Вітаємо вас в ефірі підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама», в якому, як завжди, про головні події дня. Сьогодні в нашому випуску. Курс на реформи або про оптимізацію мережі медичних закладів, досвід подільських лікарів та посадовців. Педагог звучить гордо, як стати вчителем з великої букви, обговорювали українські та зарубіжні професори на конференції у Хмельницькому національному університеті. Про спорт або одкровення Віталія Кличка, відомий боксер, відвідав Хмельниччину. Без реформи якісних медичних послуг українцям не дочекатися, бо коли на ФАПі немає навіть елементарних медикаментів, а в сільській лікарні без штатного анестезіолога роблять операції, під загрозою вже не здоров'я, а життя. В області це добре усвідомили і взялися за реформування медичної галузі. Скоротили кількість ліжок у тих медзакладах, де їх було більше, аніж хворих. Деякі сільські ФАПи через малу кількість жителів у селах об'єднали. 6 сільських дільничних лікарень, які виконували медико-соціальну функцію, перетворили у лікарські амбулаторії. Який це дало ефект, обговорювали члени колегії облдержадміністрації. Подробиці дивіться далі. Колегію облдержадміністрації посадовці цього разу присвятили реформам. Розпочали з медичної. Її в Україні запровадили заради удосконалення системи охорони здоров'я. Так написано у постанові Кабінету міністрів. Ще у минулому році в області визначилися з пріоритетами і почали реорганізацію лікувальної мережі. Перед тим питали дозволу у депутатів. Кожну лікарню, амбулаторію чи ФАП у районах реформували лише за рішенням сесії районної ради. На підготовчому етапі до реформування проведено аналіз демографічної ситуації в області, стану здоров'я населення, ресурсного забезпечення кадрів закладів охорони здоров'я та показників їх діяльності. За результатами цього аналізу прийнято рішення провести оптимізацію мережі і структури лікувально-профілактичних закладів та оптимізацію ліжкового фонду стаціонарів з приведенням його до реальних потреб населення. За 9 місяців цього року ліжковий фонд цілодобових стаціонарів у лікарнях скоротили майже на 600 ліжок. Вони лишні, бо хворих стільки не було, пояснює Наталія Свестон. 6 дільничних лікарень краю, де здебільшого не лікували, а консультували і доглядали за пенсіонерами, перетворили у лікарські амбулаторії. У Городоцькому районі дві райлікарні перетворили у сільські дільничні. У деяких селах, де мало жителів і немає фельдшерів, об'єднали ФАПи. Це дало змогу працевлаштувати лікарів, зекономити гроші та поліпшити якість медичної допомоги. На кінець минулого року ми мали 213 фельдшерських пунктів, які обслуговують менше 200 жителів. З них 33 – менше 100 жителів. Навантаження медпрацівників таких фельдшерських пунктів є мінімальним. На функціонування ФАПу в рік витрачається біля 25-30 тисяч гривень. Ці витрати можна скоротити, якщо об'єднати малопотужні фельдшерські пункти з сусідніми. Гарний досвід у впровадженні медичної реформи має Деражнянський район. У тамтешній центральній райлікарні об'єднали приймальне відділення з відділенням швидкої допомоги. Однією розумною ідеєю вирішили одразу дві проблеми. Таким чином, у нас відділення укомплектовано цілодобовим лікарським постом за спеціальності медицини невідкладних станів. Значить, відпала необхідність чергування лікарів, відповідно, оплата за чергування, надання відгулів. Покращилася набагато робота поліклінічної ланки. Навколо цього відділення об'єднали ургентну малоопераційну, рентген-кабінет, кабінет ендоскопії, ургентну лабораторію, УЗД-кабінет. У Чемерівцях закрили одне туберкульозне відділення райлікарні, оптимізували 69 штатних посад, серед них 5 лікарів-пенсіонерів, і зекономили понад 700 тисяч гривень. Реформу, каже головний лікар, будуть і далі впроваджувати. Бюджет на охорону здоров'я в 2012 році становить 23 мільйона 800 тисяч. По наших підрахунках, цих коштів вистачить на заробітну плату енергоносії. Всі незахищені статті і навіть частина захищених, медикаменти, харчування, видатки на оплату командировочних залишаються без фінансування. Знаємо, що чекати дотаційних коштів ризиковано, в зв'язку з цим плануємо оптимізувати 10 ліжок гінекологічних в центральній районній лікарні, оптимізувати 10 ліжок в Черчеській дільничній лікарні з реорганізацією амбулаторії загальної практики, укрупнити фельдшерські пункти в селах, де проживає менше 300 жителів, а їх в районі 21. А от у Чорному острові Хмельницького району реформувати, схоже, нічого не збираються. У селищі діє районна лікарня, але на лікарню заклад мало схожий, каже перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко. Там витрачають великі гроші, але не на медицину, бо міцним здоров'ям жителі селища похвалитися не можуть. Зовсім нещодавно у Чорному острові виявили двох людей із запущеним раком. При цьому там ще й роблять складні операції без штатного анестезіолога. Саме більше насиченість медичного персоналу по Чорноострівській лікарні. А ми маємо запущений рак молочної залози, ми маємо туберкульоз, ми маємо інсульти,
більше, ніж в інших лікарнях. Та як так може бути? Пора б щось робити, запитатися. Чим винні в Вовковинці чи інша лікарня, яка там реформувалася, додає, а ми тримаємо медперсонал для того, щоб тільки їм давати заробітну плату? Головний лікар району каже, у цьому винні депутати, бо не хочуть рішенням сесії дати згоду на реорганізацію лікарні. Але обіцяє, до кінця цього року 20 ліжок у медичному закладі таки скоротять. Це дасть змогу зекономити півмільйона гривень. У нас розроблені плани. Всього-навсього буде скорочуватись 21 людина. Третя частина з них – пенсіонери, а остальні будуть працевлаштовані, їм буде запропоновано в інших місцях. На 20 ліжках Чорноострівської лікарні буде зекономлено 514 тисяч гривень. У найближчих 2 роки медицина на Хмельниччині повинна стати зовсім іншою, запевняє Вадим Гаврічко. Ті заклади, де немає матеріально-технічної бази, де простоюють ліжка і немає кваліфікованих лікарів, мають бути оптимізовані. Пріоритет для області та для України загалом – це розвиток сімейної медицини. Для цього у районах повинні подумати, де бракує амбулаторій загальної практики сімейної медицини, де житимуть сімейні лікарі і на чому добиратимуться на роботу. Альтернативи сімейної медицини в розвитку надання медичної первинної медичної допомоги немає, як сімейна медицина. І тому в цьому напрямку, шановні, розраховуйте. Ми маємо можливість навіть в межах сьогоднішнього законодавства забезпечувати даних лікарів як нормальним житлом, так і забезпечення заробітної плати. Уже на сьогоднішній день ми можемо їм доплачувати від 50 до 80% надбавки за інтенсивність, за напруженість і за ту роботу, яку вони виконують. Але ми ніколи не зможемо це робити, якщо ми будемо мати таку розгалужену сітку як ліжкового фонду, так і, будемо говорити, штатного розпису, який є. А ще керівництво області закликає районних очільників більше говорити з людьми, бо багато хто слово «оптимізація» розуміє як «закриття». Оптимізація – це зміна, яка дозволяє впливати на ефективність процесу. У даному випадку – на ефективність і кращу якість надання медичних послуг. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама. Говорили на колегії про адміністративну реформу. На її необхідності, нагадаємо, наголошує президент України Віктор Янукович. Впроваджувати адмінреформу глава держави розпочав з власного оточення. Удвічі зменшив кількість міністрів в уряді, аби вони не дублювали функції одне одного. Регіонам президент наказав скоротити кількість держслужбовців на 30%. На Хмельниччині на різних стадіях реформування нині перебуває 21 територіальний підрозділ. З 38 територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, інших державних установ, що функціонують в області, 15 фактично не підлягають реорганізації. На сьогодні процес реформування завершено лише в обласному відділенні Фонду соціального захисту інвалідів та інспекції державного архітектурно-будівельного контролю в області. Ще 21 територіальний орган знаходиться в різних стадіях реформування. Наше завдання – знайти, підготувати, провести на державні посади людей, що мають дійсно високі професійні та особисті якості. І далі у нашому випуску. Обдаровані долею – мистецька виставка родини Скорупських відкрита в обласному художньому музеї. Профспілковий урок. Представники Всеукраїнської профспілки торгівлі зустрілися з студентами Хмельницького торгово-економічного коледжу для обміну досвідом. Гордість України. Боксер-чемпіон Віталій Кличко відвідав Хмельниччину. Як стати професіоналом і не загубитися в сучасному світі? Над глобальним питанням встановлення особистості розмірковували світило української та ближньозарубіжної науки в Хмельницькому національному університеті на міжнародній конференції. Думки професорів і студентів збирали докупи наші кореспонденти. Професіоналами не народжуються, ними стають. Поки в сусідній аудиторії науковці міркують про перспективи і проблеми становлення професійної особистості, тема конференції зацікавила майбутніх професіоналів. Студенти-другокурсники не зовсім розуміють, навіщо технарям вивчати, до прикладу, соціологію, а гуманітаріям – математику. Вистачає часу для того, щоб все охопити. Якби людина більше приділила часу тому предмету, з яким вона пов'яже потім, ну як предмету, діяльністю, з якою вона пов'яже своє життя, вона би, можливо, краще потім себе реалізувала. Викладачі пояснюють, це зовсім не трата часу, а навпаки перспектива, бо в сучасному світі потрібно бути всебічно обізнаним.
Підготовка студентів і вивчення ними предметів, які є нормативними дисциплінами в навчальних планах, це стосується і філософії, і психології, не по фаху, да, не за фахом, вони є необхідною умовою для розвитку особистості. Насправді, проблем професійного становлення в Україні та й загалом в світі набагато більше. Про них говорять науковці на міжнародній конференції. Євгенія Івона Ляска із Польського університету переймається проблемою освіти талановитих дітей, але з малозабезпечених родин. Професорка переконана, без підтримки держави тут не обійтися. Так, є можливість. І продовжує. Тільки потрібно, щоб суспільство талановитим дітям допомагало. Такі фундації є і в Польщі, і в Україні. Науковці також наголошують, що одну з головних ролей у становленні професіонала відіграє вчитель, викладач. Відтак, головну увагу держава має звернути на його підготовку і соціальне благополуччя. Педагог не може собі купити енциклопедії, не може передплатити унікальні і зарубіжні вітчизняні видання. Він не може поїхати за кордон для того, щоб там ознайомитися з зарубіжним досвідом. У нас є державна програма «Вчитель», але для того, щоб ця державна програма «Вчитель» була зреалізована, необхідно робити інвестиції вчителя. Видно, що і держава, і президент повертаються до вчителів, до нас, до педагогів, тому що професія педагога – це сама гуманна. Президент і профільний міністр проблеми освітян слухатимуть незабаром у Києві. На 28 жовтня запланували провести всеукраїнський з'їзд вчителів. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама. А на базі Хмельницького торгово-економічного коледжу Київського національного торгово-економічного університету відбувся профспілковий урок. Так називалася зустріч студентів з представниками Всеукраїнської профспілки торгівлі. Про зустріч поколінь однієї професії у сюжеті Раїси Токар. Профспілковий урок не випадково був проведений у цьому навчальному закладі, бо саме тут профспілковий комітет студентів є базовим для вивчення і поширення такого досвіду серед інших йому подібних. До речі, три викладачі, які в минулому були головами профкомів, є нині завідувачками відділень коледжу. Понад 20 років в нашому навчальному закладі здійснюється тісна співпраця з обласними і місцевими профспілками. Особлива увага приділяється роботі з профспілкою торгівлі і громадського харчування, тому що це має більшу спеціалізацію для нашого навчального закладу. Студентські профспілки на сьогоднішній день потребують активізації в роботі, і таким чином виникло питання щодо проведення єдиного уроку профспілки в навчальному закладі, щоб активізувати роботу студентів, пояснити їм мету, значення, принципи діяльності профспілок і закликати їх до активної роботи. На урок завітали ветерани профспілкового руху галузі області, які поділились історією та досвідом. А ще вони надали випускникам коледжу чимало корисних порад, як не залишитися сам на сам зі своїми проблемами при працевлаштуванні, як правильно укласти трудову угоду з керівництвом, як здійснити свій соціально-економічний та правовий захист, що нині дуже важливо, особливо у галузі торгівлі. У нас є між нашою організацією і Хмельницькою міською радою відповідні угоди про співпрацю. Ми представлені в робочих групах Хмельницького міськвиконкому, в радах по підприємництву, торгівлі. І це дає змогу представляти і якимось чином захищати інтереси як підприємств галузі, так і окремо взятих працівників. Облдержадміністрації є така регіональна рада підприємців, куди входять всі галузі, і наша профспілка теж представлена. Проведення таких профспілкових уроків в інших навчальних закладах області допоможе кожному випускнику в майбутньому прокласти місток у самостійне життя та створити своє робоче місце, а найголовніше – чи продовжувати членство в профспілках після закінчення навчання. Раїса Токар, Віктор Кривий для Подільської панорами. Заступник голови Верховної Ради, народний депутат України Микола Томенко у досить оригінальний спосіб вирішив спонукати нас думати про себе, про власну сім'ю, врешті про Україну. Він вважає, що найкращим приводом для цього є діловий щоденник українця – український щорічник. Така ідея спала йому на думку ще минулого року. Отож, до 20-річчя незалежності нашої держави фонд Миколи Томенка «Рідна країна» спільно з видавництвом «Веселка» створили український щорічник 2011. Наразі побачив світ новий український щорічник 2012. 25 жовтня це видання Микола Томенко презентував у Хмельницькому.
Відомий в Україні не лише завдяки політичній діяльності, а й впровадженням цікавих культурно-мистецьких проєктів, Микола Томенко з подібною місією в нашому краї не вперше. Минулого року на Хмельниччині вже були втілені просвітницькі проєкти його фонду «Рідна країна». Це аудіокниги, старшокласникам «Живі голоси» та молодшим школярам «Слуханка для малечі». Микола Томенко переконаний, що починати день людина має щось дуже позитивного. Я подумав, от як зарядити людей, особливо тих людей, які причетні до державної роботи, державної служби, освітян, працівників культури, музейних працівників, до такої творчої наснаги студентів. У минулому році я придумав такий проєкт, який називається «Український щорічник». Зазирнувши до українського щорічника, перш за все, дізнаємося про день народження якогось видатного українця. А таких персоналій є більше тисячі. На кожен день запропоновано народний календар, який завжди був важливим для українців. 365 афоризмів також спонукають краще пізнати країну, красу її природи та людей. І вже другий рік поспіль у цьому щоденнику незмінно залишається графа «Що я зробив для України?». Але це лише в будні. У суботу та неділю справжній українець має подбати про родину і друзів. Це вважає Микола Володимирович, для нас принципово. Чому смисл його? Смисл дуже простий. Він спонукає нас до вивчення української історії, культури, традиції, бо в цьому щорічнику скомпоновано по днях народження і є більше тисячі персоналів. Або українців визначних, або тих людей, які пов'язані їхнє життя з Україною, або які прославляли Україну. Український щорічник 2012 вийшов накладом 5 тисяч екземплярів. Частину його віддають видавництву «Веселка» для реалізації в торговій мережі. Іншу – фонд «Рідна країна» безкоштовно розповсюдить у школах, музеях, бібліотеках, наукових установах, в тому числі і на Хмельниччині. Наталка Оліх, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами». І про мистецьке життя краю. Творчість знаних українських художників родини Скорубських народилася саме на Поділлі. Хоча Олена Скорубська родом із Москви, і перші 20 років її життя пройшли саме там. Її чоловік Ігор Скорубський народився на Івано-Франківщині. Проте доля навіки поєднала мистецьку родину з нашим краєм. Нині вже й донька їхня, знаний у творчих колах, фотомайстер. Пересвідчитися в цьому можна було на родинній виставці Скорубських, що відкрилася в обласному художньому музеї. Більше знає Юлія Астафурова. Це вже далеко не перша персональна виставка знаної української художниці Олени Скорубської. Скільки їх було за понад 22 роки, згадати важко. Географія їх справді вражає. Це і країни Європи, Америки, а навіть далека Японія, що відома своїм особливим колоритом і естетикою. До речі, саме з цією країною Олену Скорубську пов'язують родинні стосунки. Зять у неї японець і маленька онучка Софія теж. А от найбільш яскраві спогади про свої персональні виставки художниця привезла із Німеччини. Розставлялася в Болгарії, Польщі, в Німеччині дуже багато. Яка нас запам'яталась найбільше? Може, є якісь виставки, які? Німецька перша справжня вистава. Пам'ятаєте свою першу виставку? А як же? Це ж подія. І вона, до речі, перша персональна, вона була в Хмельницькому в 89-му році. У всьому світі мистецтво давно прибутковий бізнес. Поціновувачі та приватні колекціонери часто викладають кругленьку суму за роботу, що вподобали. Поєднувати гроші і творчість чи не найважче в сучасному мистецтві, вважає Олена Скорубська. Художники – щасливі люди. Вони працюють для себе, для задоволення. Вони з захопленням працюють. А потім ще й гроші дають. Гроші – це тяжка енергія, яка має мінус. А мистецтво я пропоную таке, що завжди має плюс. Художники – люди особливі і сприймають світ, вони теж по-особливому. Олена Скорубська любить використовувати яскраві кольори, теплі, життєрадісні, навіть казкові сюжети. Більше того, вона проілюструвала понад півсотні дитячих книжок. Роботи чоловіка Ігоря Скорубського більш стримані, колористично, лаконічніші. Дочка Ольга обрала мистецтво фотографії, проте усі вони зрозумілі для простої людини. Її картини, в них любов, доброта, порядочність. Желання жити, і саме головне, що вона любить людей. Мені дуже подобається манера письма і дуже подобаються портрети. Взагалі я тут переглянула, і фото дуже цікаві. Юлія Астафурова, Олександр Галян для «Подільської панорами». Далі випуску інформація про погоду та новини спорту.
26 жовтня синоптики прогнозують на Хмельниччині мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура в області вночі від мінус 2 градусів до плюс 3, в день 5-10 градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому нічна температура передбачається близько нуля, денна в межах 6-8 градусів тепла. У наступні 4 доби метеорологи опадів не обіцяють. Температура суттєво не зміниться. Чоловічий волейбольний клуб «Суперліги «Новатор» у третьому турі чемпіонату України зустрічався з чернівецьким будівельником. Дирекція державного підприємства «Новатор» пішла на зустріч уболівальникам команди та виділила їм транспорт для поїздки на Буковину. Ця палка підтримка, вважає начальник хмельницької команди, була дуже доречною, бо ігри виявилися важкими. Тільки зусиллями волі, переконує Валерій Кисельов, вдалося отримати дві перемоги з рахунками 3-2. Тепер «Новатор» після Красноперекопської «Кримсоди» та фаворита «Лубнів» посідає третє місце в турнірній таблиці Суперліги. Наступні зустрічі чемпіонату України хмельничани проведуть у п'ятницю та суботу з волейбольним спортивним клубом Харкова «Юридична академія». Водночас команда першої ліги «Новатор-2» «Прикордонник» перейматиме непростого суперника – Вінницьку спеціалізовану до ЄСШ Державний аграрний університет-2. Ці ігри відбудуться в Хмельницькому в суботу та неділю. А зараз маленька інтрига. Він найкращий у світі в своїй справі, кандидат наук фізичного виховання і спорту. Він спочатку робить, а тоді говорить. У професійному світі його називають доктор «Залізний кулак». Для кого інтрига залишилася ще не розкритою, дізнавайтеся з сюжету Олексія Єленкова. Непростий українець, він уособлення сили, мужності та благородства. 2 метри зросту, розмах рук 2 метри і 3 сантиметри. Дивізіон, надважка вага. У Хмельницькому чемпіон світу за версією WBC Віталій Кличко. У залі зустрічі без перебільшення яблуку ніде впасти. Для багатьох це незабутня подія в житті. Віталій Кличко з перших хвилин розряджає атмосферу жартами. Говорить про суворі будні, досягнення та мрії. Згадав момент, з якого розпочався великий шлях у світі спорту. Ми з хлопцями зібралися 10 хлопчиків дивитись наймолодшого чемпіона світу по боксу. Це був Тайсон. І один з наших хлопчиків, хто з нами сидів, казав, він також був дуже вражений цим боєм. Каже, колись я виросту, я поб'ю цього Тайсона і відберу у нього цей пояс. Це був я. Цей хлопчик був я. Віталій пишається стосунками з братом і переконує, що всі їхні здобутки не лише завдяки силі та відвазі. Головне – мати мету, запевняє чемпіон. Переконує, неможливого немає. Дуже важливо в житті мати мрію, мріяти. І багато людей будуть, які не будуть вірити, які будуть посміхати, жартувати. Але якщо ти впевнений в собі, в своїх силах, і я звертаюся до кожного з вас, нема нічого неможливого. Майбутнє у світі боксу Віталій бачить за братом. Сам же доктор «Залізний кулак» у професійному ринзі вже ненадовго. Ну і ще є одна мечта. О ній я не хочу говорити, тому що краще робити, а потім говорити. Которую я еще не воплотил в спорте, буду боксировать недолго. Думаю, что бой или два максимум. Кличко старший твердо переконаний, що спорт здатен багато змінити. Саме тому фонд братів Кличків підтримує спортивні секції та школи. Є такі і на Хмельниччині. Ми відкрили два фільміщені, ви відкрили один спортивний комплекс. Ми відкрили, я вже не пам'ятаю, скільки майданчиків, але в Україні, в всіх регіонах України, ми відкрили 7 спортивних комплексів для різних видів спорту. Після зустрічі фанати довго не відпускали боксера. Віталій був щедрий на автографи, але отримати їх змогли не всі. Щасливчиків емоції переповнюють. Це просто словами не можна передати. Ми дуже раді, що ми побачили, ми дуже раді, що ми здобули автографи. Олексій Ленков, Олександр Галян, новини спорту. У вівторок о 10-й годині розпочався дитячий футбольний турнір, присвячений пам'яті Володимира Козубняка, колишнього начальника управління освіти виконкому Хмельницької міської ради. Участь беруть юнацькі футбольні команди першої ДСШ, «Іскра», до ФК «Поділля» та футбольний клуб «Фортуна». Вік гравців – 98-й, 99-й та 2000-й. Грають футболісти в 3 групах по 3 команди. Старші на полі, молодші в спортивному залі. І вже у середу визначаться переможці цього турніру. І на цьому ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.